Вітаю. І отже, як завжди, готовий з радістю приєднатися до роботи команди телеканалу «Апостроф» для того, щоб поговорити про 328-й день протистояння російським загарбникам. І хочу звернути увагу на деякі речі, які, ну, фактично пішли знову-таки у політичну площину, площину підготовки наступів двох сторін, які воюють, і позиційну війну, будемо так казати, тих країн і тих сил, які знаходяться не у прямому зіткненні, а здійснюють допомогу на політичному, економічному чи інших рівнях. Передусім, хотів би зазначити, що фахівці дійшли висновків, що відбувається у російській верхівці, що відбувається фактично зміна підходів до війни, яка може мати вираз у тому, що тепер генерал Герасимов готує не угруповання для війни проти України, а готує країну, Росію, готує до війни. Цікаво, що сьогодні в інтерв'ю телеканалу «Апостроф» це сказав відомий військовий експерт Іван Апаршин, який був протягом кількох років генеральним директором директорату з питань національної безпеки і оборони Офісу президента України. Найближчим часом можна буде переглянути повне інтерв'ю з цим фахівцем, але от з його вуст пролунала така от дуже, на мій погляд, симптоматична заява, яка змушує нас замислитися усіх українців над тим, яка, власне кажучи, має бути наша відповідь. Відповідь повною підготовкою всієї держави України, всього українського народу до нового витка протистояння, який може бути і або під час вже тієї гарячої фази війни, але може бути і відтермінований самою Росією в разі, якщо складуться умови для завершення такої гарячої фази війни, і якщо буде режим, будемо казати так, протистояння між двома країнами, і фактично буде режим не мирного часу, а подальшої підготовки до ще більш, можливо, великої війни у майбутньому. І це фактично це може відбутися, і в Росії це фактично заявляють і різними засобами і заходами демонструють, що це обов'язково відбудеться, якщо буде збережений режим Путіна. Цікаво, що фактично дзеркально чи так співпало, хоча навряд чи багато таких співпадінь може бути, але так співпало, що керівник або командувач Збройних сил Великої Британії Патрік Сандерс, про це написало видання «Гардіан», зазначив, що він визнав, що допомога Україні робить Велику Британію більш слабкою, Збройні сили більш слабкими. Але при цьому він зазначив, що поразка Росії зробить усіх британців більш безпечнішими. Тобто всі будуть жити в більшій безпеці в разі поразки Росії. Тобто це, ну, одна з таких з перших і найвагоміших заяв і військового менеджера. І військовий менеджер не може бути абсолютно поза політикою. І це заява дуже потужна, яка, під час якої звучить слово «поразка Росії». Тобто збільшується кількість людей, збільшується кількість політиків і менеджерів, в тому числі військових чиновників, які розуміють, усвідомлюють, що режим Путіна має бути знищений.
бо інакше це призведе до подальших дуже великих війн і дуже великої небезпеки для планети, для усієї, тому що президент-злочинець на чолі ядерної держави – це занадто для сучасного світу, для світу 21-го століття – це занадто. Ну, а між іншим, якщо казати про ще такі, будемо говорити, деталі підготовки Росії до війни, то сьогодні отримана така інформація від Російської Федерації, фактично. Йдеться про те, як, у який спосіб планує Росія нарощувати свій потенціал оборонний, військовий, наступальний потенціал. І це відбуватиметься за висновками чи за словами військово-політичного керівництва Росії, відбуватиметься до 26-го року. І саме такий термін мають бути підготовлені усі структури військові і усі угруповання, підрозділи, які будуть готові до великих війн. Нагадаю, що це півторамільйонна армія, і рішення про це і про нарощування додаткових 20 дивізій було прийнято було оголошено під час колегії ще наприкінці грудня 22-го року. Але цікавий є момент в цьому, що російські очільники кажуть про те, що нові угруповання будуть створені на території, як вони дослівно кажуть, нових суб'єктів Росії. Тобто на окупованих територіях України вони планують створювати такі маленькі армії автономні або дуже мобільні, здатні до дій такі автономні угруповання. Про що тут йдеться? Йдеться, на мій погляд, тут про намір не просто здійснити інтеграцію окупованих територій до Росії, скільки здійснити фактично побудувати репресивний апарат на той випадок, якщо буде якийсь опір. Ну, звісно, що в Москві вважають і переконані, що ніякої деокупації не відбудеться і що захоплені території так і залишаться за Росією, за загарбниками російськими. І тому вони, побоюючись українського опору, побоюючись підпілля, побоюючись різноманітних заходів, вони хочуть утворити такий не просто поліцейський, а воєнний військовий апарат, який був би готовий до таких контрдій, якщо будуть виникати такі ситуації. До речі, додатково, і це так само цікаво, додатковий така невеличка армія буде створена на території Карелії. І, напевно, це через те, що Фінляндія має стати членом НАТО, і, напевно, через те, що Карелія була колись окупована, власне, і була відрізана як шматок саме від Фінляндії. Тому цей момент є дуже такий показовий в тому сенсі, як країни готуються до наступних бойових дій. Дуже важливим є те, що Великобританія, і сьогодні про це стало відомо, надає Україні рекордний пакет допомоги, і це разом з тим оголошеним раніше великим пакетом допомоги з боку Сполучених Штатів, це становить дуже потужну підтримку для України. І цікаво, що одразу після того, як Велика Британія оголосила, в тому числі про передачу Україні танків, Бен Волес, міністр оборони Великобританії, закликав Німеччину
до того, щоб Берлін терміново надав рішення про передачу танків «Леопард» Україні, Збройним силам України. Це так само дуже важливо, тому що хочу нагадати, що аналізуючи ситуацію щодо потреб у таких озброєннях, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний називав потребу у 300 танків. А зараз ми поки що можемо розраховувати на менш ніж 30 танків. І тому, безумовно, ситуація тут з ризиками наступу українського, вона дуже небезпечна. І, звісно, що для України потрібно не просто встигнути отримати танки і там сформувати одну танкову бригаду, а отримати багато танків і створювати новітні одиниці, бронетанковий кулак, який дозволить здійснювати за допомогою цих новітніх технологій, новітніх розробок, мати перевагу над ворогом і здійснювати контрнаступ, причому зробити це на крок раніше, ніж буде здатна зробити сама Росія. До речі, про підготовку самої Росії. Фахівці вивчають ситуацію щодо можливості підготовки тих близько 500 тисяч мобілізованих, яких Росія хоче додати до нинішнього складу армії. І дійшли висновку, що підготовка може тривати такої кількості мобілізованих, якщо враховувати центри підготовки, якщо враховувати розгорнуті, в тому числі, у вищих навчальних закладах структури такі. Ми знаємо, що 16, на базі 16 університетів такі розгортаються навчальні структури. То і це визначили в Центрі оборонних стратегій, Київський центр, яким керує колишній міністр оборони Андрій Загороднюк. Так от, у цьому центрі визначили, що Росія здатна підготувати швидко десь до 150 тисяч вояків. Мені здається, що якщо враховувати, що Росія вже з осені почала цю підготовку мобілізаційного ресурсу, мобілізаційного контингенту, і, звісно, вона дірки закриває певними мобілізаційними цим персоналом, але в цілому, мені здається, набагато більші можливості у Росії, якщо врахувати, що вона використовує так само і Білорусь, і ми знаємо, що там розгорнуті з осені спільні навчальні центри, то так само не можна списувати ПВК «Вагнер», яка фактично приватна військова компанія, найманці якої практично діють на виснаження сил оборони України, в той час, як якраз маючи за спиною паузу цю і маючи цю можливість від Кремля, відбувається підготовка того мобілізаційного контингенту. Мені здається, що власне до 400 тисяч, або може і півмільйона за півроку Росія зможе підготувати. І, як ми говорили раніше, що відбувається боротьба ресурсів, змагання ресурсів України і Росії. І незважаючи на те, що ресурси усі, в тому числі мобілізаційні, в Росії набагато більше, все рівно ми за умов підтримки всього світу зможемо досягти своєї справедливої перемоги. І на підтвердження цього сьогодні Єврокомісія переказала перші 3 мільярди євро з тої угоди підтримки України, фінансової підтримки України у 18 мільярдів євро, про яку ми мали розмову кілька днів тому. І отже, все це дозволяє припустити, що Україна буде рухатися до своєї перемоги, а ресурси і озброєння
партнери нам все ж таки нададуть, бо бачать, яку небезпеку становить сьогодні путінський режим. І от на цьому з вірою в Збройні Сили в нашу перемогу я завершую підсумки 328-го дня і бажаю всім перемоги передусім. Побачимося.